Вже люди получають, і я маю завтра отримати нову пенсію. Не знаю, ще скільки буде, але не знаю. Не підозрюють, наскільки їм підняли пенсію і більшість пенсіонерів Тернопільщини. А їх в нашій області 292 тисячі 600 осіб. Перерахунки зробили 93%, кажуть в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Тернопільській області. 163 тисячі пенсіонерів отримують пенсію, добавку до пенсії менше 200 гривень. 99 тисяч пенсіонерів в нашій області отримують добавку до пенсії більше 200 гривень. 56 тисяч пенсіонерів отримують добавку до пенсії від 200 до 500 гривень. 22 тисячі пенсіонерів отримують добавку до пенсії від 500 до 1000 гривень. І майже 20 тисяч пенсіонерів в нашій області отримують надбавку до пенсії понад 1000 гривень. Відтепер на пенсію впливатимуть тривалість страхового стажу, протягом якого людина сплачувала пенсійні внески, середня зарплата застрахованої особи і середня зарплата по Україні. Сьогодні право на пенсію мають чоловіки, яким виповнилося 60, і жінки, яким виповнилось 58 років, починаючи з 2021-го 60, що мають стаж не менше 15 років. Пенсійний вік для майбутніх пенсіонерів в області не збільшується. Ті, які мають стаж 25 років і більше, будуть йти на пенсію в 60 років. А починаючи з 2018 року, цей вік від 25 років буде збільшуватися щорічно на рік, і в 2028 році буде становити 35 років. Тобто пенсіонери, які будуть виходити на пенсію в 2028 році, мають мати трудовий стаж 35 років. А ще добра новина для працюючої пенсіонерки Тамари Григорівни. Наші пенсіонери Тернопільської області, які працюють, будуть отримати пенсію в повному обсязі. А таких наших пенсіонерів є в нашій області 41 тисяча, яка працює. Також, згідно з новим законом про пенсійну реформу, що вступив у дію, 11 жовтня, починаючи з 2019 року, розмір пенсії будуть постійно переглядати, враховуючи ріст цін і середню зарплату по Україні, каже Ігор Москалик. Аби дізнатися більше про новий закон і зміни у пенсійній системі, усі охочі можуть звернутися в місцеві управління Пенсійного фонду і отримати детальну інформацію.